глядачів каналу СК1. Чи задавалися ви питанням, чи відходи і сміття, чи такий це вже не потріб? Сьогодні говоритимемо в відкритій студії про поводження, правильна утилізація побутових відходів у Житомирі. Приблизно рік тому львівська трагедія показала всій Україні, що кожне місто, кожен обласний центр, навіть райцентр мають аналогічні і складні ситуації. За рік мало хто з міст може похвалитися вирішенням проблеми відкриття утилізації заводу по спалюванню або прогресивного заводу з повної переробки. Ситуація показала, що то є проблема політична, екологічна, соціальна, суспільна, але дуже важко її вирішити. Сьогодні ми до студії покликали людей, які говорили впродовж року, впливали на ситуацію, були дотичними. Отож, дуже приємно представити пані Тетяна Годовська, член науково-технічних рад при Мінрегіоні та Мінприроди. Доброго вечора. Добрий вечір. Тетяна Швець, громадський активіст та еколог. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Сергій Колесник, начальник КТП 0628. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Валентин Стойко, комерційний директор сміттєсортувальної лінії, яка і працює на Житомирському сміттєполігоні. Отож, насамперед, в якому стані Житомирський сміттєполігон, якщо порівняти його з ситуацією, коли трапилася львівська катастрофа? Буквально коротко, що зараз на Житомирському сміттєполігоні відбувається? І чи це полігон, чи все ж таки звалище? Згідно нормативів і згідно паспорту, це полігон твердих побутових відходів. Якщо брати повністю по пакету документів, є деякі, як на мене, там недоліки, але в цілому, на мене, ще раз кажу, він відповідає статусу полігону твердих побутових відходів. Що з перспективою переробки та утилізації твердих побутових відходів? За рік ситуація зрушила з місця? Більше 10 років в Житомирі обіцяють, говорять про інвестиції і новітні заводи. Такий в нас буде? В всякому разі, ви бачили і ви це чули, що на сьогоднішній день влада міста досить потужно рухається в цьому напрямку. На сьогоднішній день міський голова проводив декілька зустрічів і закордонні поїздки, вони були пов'язані з пошуком насправді інвестора. Як і має бути. Не тих, які приходять і так, аби поболтати, там, розказати, себе обманути там, чи людей полякати. І сьогодні вже міська рада виділила кошти на ТЕО. Що це таке? Економічне обґрунтування. Щоб провести, визначити і морфологію, ми маємо визначити і місце, і ми маємо визначити ще тип спалювання. Тому що це не просто взяти, будемо казати, будь-який інвестор, який заходить, та людина, яка розуміється і готова вкладати гроші, вона розуміє, що кінцевий продукт. І як швидко він відпрацює. А скільки міська рада виділила на те, щоб порахувати, що ми пропонуємо інвесторам? Ми пропонуємо інвестору, що сьогодні у нас є побутові відходи, які теж саме несуть якусь цінність. На сьогоднішній день у нас є полігон, який теж в подальшому підлягає переробці. І сьогодні питання на часі визначення, що ми хочемо кінцевий результат. Чи це буде, щоб яким методом спалювання це все буде робити. Все ж таки, ми йдемо до спалювального абсолютно, заводу. Абсолютно. І ми те, що має ще один з моментів. Будь-який інвестор, який приходить, він каже, що він же не просто там, це ж не благодійник, він розуміється, що або за якийсь термін він має повернути свої кошти, да, і мати від цього зиск і прибуток, абсолютно вірно. Сьогодні ми маємо говорити, навіть та теплова енергія, яка виробляється, вона теж має бути задіяна, правда? Але сьогодні є казус у нашому в законодавстві, і що теплова енергія, вона не попадає, будемо казати, під зелений тариф. А куди її використовують? Ми сьогодні всі викидають неї. Просто тобто спалюють, і калорії вилітають в повітря, ніяким чином не монетизуються? Ні.
Зрозуміло, ситуація сумна. Пані Тетяно, за рік що змінилося? Ну, по-перше, хочу уточнити, я не є екологом, я трошки з іншого профілю. Але я не байдужа, я цією темою займаюся вже давно, з 2010 року. Насправді це не є полігоном, це звичайне житомирське сміттєзвалище. Тому що полігон – це крита інженерна споруда, яка відповідає певним умовам. Можна почитати в законі, що це таке полігон. Він має санітарно-технічний паспорт. Взагалі-то треба запитати про законність надання цього паспорту, оскільки полігон – він би, якщо він би був насправді полігоном, мала бути проектно-технічна документація. Але її наразі є. Проектно-технічної документації, ви мене чуєте, не санітарно-технічний паспорт. При будівництві розробляється. При відкриття полігону, да, ну раз змінюється статус. Якщо це було сміттєзвалище, якщо яке функціонує з 55-го року, офіційно з 57-го, ви уявіть. Це, тобто їх десь його в архівах слід шукати вже? Ні. Коли змінювався статус в 2001 році, і коли вони завдяки оцим документам, які називаються санітарно-технічному паспорту, продовжили незаконно термін експлуатації до 31-го року, ось тоді вони мали зробити проектно-технічну документацію. Ви навіщо крім незаконно того, документи, по документах продовжили термін використання? А це не вони, це те, хто займався документацією. Це питання, і взагалі, питання функціонування сміттєзвалища, це питання не тільки Житомира, це всієї України. Це питання, яке стосується нашого життя, нашої безпеки. Звісно, це стосується кожного. І дивіться, в 2007 році було позов генерального прокурора, природоохоронного прокурора щодо закриття сміттєзвалища. Він програв цей позов, оскільки мотивований був цей позов відмова тим, що немає іншого місця. Сьогодні вже, слава Богу, 2017 рік, а віз і нині там. Тому, я думаю, що пані Тетяна нам розкаже про сучасні технології, які є, які і нещодавно чула виступ пана Кругляка, який говорив, що був в Італії, в Іспанії, перепрошую, і там таке містечко схоже на Житомир, в середньому 160 тисяч тонн сміття, вартість 10 мільйонів євро. Інвестори, він казав, готові інвестувати, то я не розумію, в чому проблема. А зараз наша влада, вона намагається покращити роботу сміттєзвалища. Його треба рекультивувати, закривати. Ну, правильно, ваша дивіться. Ваша позиція однозначно закрити. Але ми говорили, ми ще 2000, дивіться, ми в 2012 році перекривали сміттєзвалище. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Ну, кожен рік перекриваємо. Я хотів уточнити. Не кожний рік. Майже не кожний кожен рік. День, періодично. Кожен рік. Потім таким поштовхом для перекриття стало львівське сміття. Оскільки ми самі не маємо куди його скидати по-нормальному. У нас нема власної переробки, у нас нема власних таких потужностей, які б могли б приймати це сміття. Тому що це, воно просто звалюється. Тобто ресурс частина, полігону не безмежний. Ну, дивіться, частина, я говорила з паном Валентином, перепрошую, що ну, до 10%, 5 сортувальна лінія, а все решту де дівається. Тобто мова йде про те, що сміттєзвалище – це позавчорашній день. Сміттєзвалище має бути закрите і рекультивовано. Ми розуміємо, і щоразу ми розуміємо, що це не один день, але де програма? Ми, от, наприклад, писали звернення до Сухомлина і просили в нього, перше, значить, розробити дорожню карту проведення інженерно-геологічних робіт щодо закриття полігону. Тобто це має бути ціла програма. Це не просто так раз і закрили. А в цей момент маю уточнити, що ми запрошували до розмови представників влади, зокрема заступника міського голови, який не зміг і не знайшов можливості прийти відповідати на ваше запитання. Тому воно звучатиме ось так у відкритий ефір. А я вам дам відповідь. Він мені надіслав відповідь. Ось є відповідь на наше запитання. Перше, що ми його попросили, перевантування робочої групи. У нас функціонує робоча група, яка сприятиме вирішенні питань відходів і ресурсів в Житомирі. Робоча група працює? Як вам сказати? Вона не працює. Ми, активна частина, ми хочемо працювати, ми можемо працювати. В нас є для цього весь потенціал, в тому числі і науковий. Але влада нехтує нашими здібностями. Так ми пропонуємо доєднати вітчизняних і міжнародних фахівців. Пан Фещенко мені відповідає. Да, при наявності у вас конкретних осіб долучайте міжнародних і власних фахівців. Розуміло, що ми
працюємо на волонтерських засадах, без питань, а міжнародні фахівці – це все що? Оплачуємо. Слідуюча проблема. Друге, ми просили оголосити проведення тендера на розробку програми санітарної очистки міста Житомира. Житомиряни, вам подобається Житомир? Після зими сміття, бруд. Це трошки до іншої теми. Ми говоримо про поводження з твердими побутовими відходами. А це поводження, і мені, що мало бути, а це все одна проблема. Це одна проблема, яка перетікає в іншу, в сміттєзвалище. Ми це все потім скидаємо в сміттєзвалище. Пише мені пан заступник, що проблема досліджується профільним управлінням. То має бути вже зроблено, а не тільки досліджуватись. Далі, коли ми просимо дорожню карту проведення інженерно-технологічних робіт щодо закриття і рекультивації, це дорожня карта, це цілий план, послідовно, терміни, виконавці, хто це має робити. Пан Фещенко мені пише, на розробку проєкту техніко-економічного обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу на території полігону виділені якісь кошти. Які кошти можуть виділятися на цей полігон, який має бути закритий? Фещенко ми мали би адресувати, але він не зміг і не знайшов можливості прийти відповідати. Я розумію, я думаю, що він просто не хоче відповідати. Він абсолютно не професіонал і людина, яка не боїться... Давайте ми на ваші закиди ми пропонуємо йому прийти до студії і відповісти, але людини тут дійсно зараз немає. Пані Тетяно, ваша думка, що робити з полігоном і які конкретні найближчі кроки вже можуть змінити і поліпшити його ситуацію? Не нарікати, а що з тим робити? Як виправити ситуацію? Дякую за надану можливість сказати своє слово, але я хочу почати розмову з самого основного документу, який був виданий указ президента про стратегію національної безпеки України. І вперше такий документ видавався не один раз. Це документ 2015 року. І перше в таких документах в пункті зазначено забезпечення екологічної безпеки. Раніше такі стратегічні документи з питань екологічної безпеки не розглядалися. І саме в цьому пункті є декілька пунктів, і виділено в окремий пункт формування системи переробки та утилізації відходів виробництва та споживання. Тобто, саме проблема відходів визначена як національна безпека. І я тут погоджуюсь із підприємницьким середовищем, який представляє пан Валентин, погоджуюсь і з паном Колєсніковим, тому що зараз він представляє в нас за таким маленьким столом владу, в зв'язку з тим, що він все-таки... Сергій також і депутат міської ради. Так, це місцева влада. Я не така категорична за останні півроку, які працює ця група, але я добре розумію мешканців вулиці Андріївській. Дійсно, ситуація у нас не така позитивна, як би це хотілося би. І я і повністю розділяю ті хвилювання, які пані Тетяна озвучила. Отже, з моменту групи, коли була створена, саме за ініціативи громадськості були проведені декілька круглих столів і зустрічі. Зокрема, зустріч з ЖЕКами, з ОСББ і з певним підприємницьким середовищем. Дуже погано, що не запросили пана Валентина як одного з представників. Вас не покликали туди? І також за пропозицією була зустріч з одним із таких позитивних підприємців, і позитивний досвід був озвучений в місті Буче. Ми теж туди, і влада, і громадськість, і експертне середовище. Ми до них завітали, ми подивилися, що це таке за сучасне місто, як вони утилізують тверді побутові відходи. І можна сказати, це як приклад для України. Я не хочу сказати... Буквально коротко. Що зробили в Бучі і що ми можемо, хоча б кілька пунктів, що можемо втілити вже сьогодні? Ну, по-перше, перша різниця – це різниця в тарифах. Вони платять більше чи менше? Більше. Більше. Наскільки? Ну, в них середній тариф для населення 25 гривнів. В Житомирі? В Житомирі 5 гривень 96 копійок. Тобто в 5 разів маленьке місто Буча, 30 тисяч населення, і вони сплачують такі кошти. По-друге,
підприємці, які займаються безпосередньо переробкою твердих, тобто відсортовують відходи, це є і ресурси. Тобто на цьому можна заробляти, і вони це успішно роблять? І вони це успішно роблять. Більше того, вони мають свою лінію, представлену контейнерами в місті і пунктом прийому. Відходів. У нас були також спроби це втілити, але не зовсім вдало. Але там воно поставлено більш упорядковано. Тобто, і що мені подобається в місті Бучі, можливо, це не співрозмірні міста, 260 тисяч і 30 тисяч, але там повністю є розуміння між владою і підприємницьким середовищем. В якому сенсі? В сенсі економічному. Тобто віддано безкоштовно гектари землі для сміттєсортувальної станції, надана можливість цьому підприємницькому середовищі, там не один пан Сємко, хочу озвучити, Петро Павлович, але там є декілька підприємств, там не монополізовано, але це як провідний підприємець, тому що в нього більш потужності. Надана можливість ставити контейнери, і там сучасне контейнерне обслуговування, як наземні контейнери, так і підземні. Тобто, будь-який мешканець в місті не може дістати з контейнерів це сміття. Тобто чистота, пофарбована, зелене, приємне дуже місто для проживання. Заробляти гроші почали з сортування з першого моменту викидання. Пане Валентине, ми маємо сюжет про те, як працювала би сортування лінії на сміттєполігоні, але насамперед, хоча б коротко, на яких умовах ви змогли працювати на полігоні? Чи є таке сприяння, як у Бучі, саме вашому підприємству по сортуванню? Ви знаєте, особисто нічого не хочу просити, крім одного, не заважати. І все. По великому рахунку. Тому що, коли почали працювати, відразу ж всі служби, які тільки можливі і неможливі, кинулись на нас. Сприяти вам? Так, сприяти з усіх боків, як тільки можливо. А оренду за розташування на землі ви платите? Ні, ми не платимо оренду за розташування на землі, тому що ми землю як таку не використовуємо. Власне кажучи, ми заасфальтували майданчик досить великий, який на сьогоднішній день не є нашою власністю. Це власність міста, це власність комунального підприємства. Ви його облаштували для роботи вашої лінії? Так, для роботи нашої лінії. Чималі кошти потратили, досить чималі. Згідно договору, ми маємо платити 60 тисяч гривень стала сума щомісяця в міський бюджет від відсортованої продукції. Тобто ми маємо оплатити заробітну плату, сплатити податки, тому що заробітну плату неможливо зараз не платити, згідно нових норм, менше ніж 3200. Сплатити податки, обслужити техніку, паливно-мастильні матеріали, потім зібрати... Це ваш бізнес. Він прибутковий чи ні? В нуль ми не виходимо. Тобто ви не дотягуєте, чи ви вже перевищуєте нуль? Ні, ми до нуля ще не дотягували. Гаразд. Ми ще повернемось до цього обговорення. Прошу подати сюжет про роботу сортувальної станції на Житомирському сміттєполігоні. На Житомирському сміттєвому полігоні з минулої осені вийшов з ладу сміттєсортувальний комплекс. За словами керівництва компанії «Екопром Імпекс», головна причина зупинки роботи комплексу – рух ґрунтових вод. У серпні минулого року підземні води затопили та розмили приймальний бункер, внаслідок чого він був практично зруйнований. Натомість це стало поштовхом до модернізації сміттєсортувального комплексу. І, власне кажучи, тоді це спричинило і зупинку лінії, яка стала для нас поштовхом для її модернізації. Тому що, по великому рахунку, ця лінія не справляється з тим ТБО, з твердими побутовими відходами, які є в нашому місті. Сортування дає можливість відбирати сміття тверді відходи. На сміттєсортувальній лінії сміття вибирають близько 11 корисних фракцій, серед яких скло, картон, метали, пластик та інше. Після сортування їх відправляють до Києва на подальшу переробку. Приблизно відбирається відсотків 10 продукції всього-навсього, хоча можна відбирати 20 і більше. Сортувальна лінія по переробці вторинної сировини, я б не сказала, що це важка робота, звичайна робота. Можна сказати, вона навіть і легша, ніж інші роботи.
Модернізований сортувальний комплекс на Житомирському сміттєполігоні планують відкрити наприкінці весни. Керівники лінії обіцяють запустити потужну та надійну установку. Відтак збільшать об'єм сортування відходів. Та одним лише сортуванням проблеми не вирішиш, впевнені на полігоні. Потрібно, щоб в Житомирі був повний цикл переробки сміття. Для цього потрібно будувати завод з повним циклом переробки, який широко використовується в Європі вже не один десяток років. Якщо брати з нуля, це з земельної ділянки, якщо нема такого, то щоб построїти нормальний підприємство, будемо так казати, яке є в Європі, це десь, на мій погляд, вилірується 20 до 35 мільйонів євро. Втілити такі амбітні плани можливо і власними силами, впевнені підприємці. Можливо. Що для цього потрібно? Для цього потрібні інвестиції і, скажімо так, інвестиційний політичний клімат. Він зараз є в Житомирі? Немає. Скажімо так, можливо, ми не потребуємо допомоги. Єдине, що ми потребуємо, щоб не заважали. Підприємці наголошують, що в розвинутих країнах сміття – це дуже прибутковий бізнес, а в Україні такого добра достатньо, і цей ринок потрібно розвивати. Олексій Андріюк, Сергій Лепко, телеканал СК1. Маю уточнити, що для зйомок для нас спеціально включили сортувальну лінію, нині вона не працює. Але поки тривав сюжет, нам подзвонило глядач. Доброго вечора, ми слухаємо ваше запитання. Алло. Доброго вечора. Здравствуйте. Я от зараз слухаю вашу програму, я живу рядом практично з полігоном. І я хочу сказати просто своє мнение по цьому поводу. Буквально ще лет 5 назад, може даже раньше, вонь невыносимая, огромный дым, пожары, все остальное. И буквально вот последние 2 года нет никаких жалоб практически на эту ситуацию, которая есть сейчас. Я хотела бы узнать, что произошло и почему, какова причина этого. Потому что у нас даже стоял вопрос по поводу того, чтобы продавать дом, потому что дети болеют. У меня сын аллергик. І хотіли навіть продавати дом. Що зараз, як змінилася ситуація? А де живеться місцева вишенька? Скажіть, будь ласка, на якій вулиці ви живете? На якій вулиці вона живе? Вже поклала трубку. Вас хвалять. Що змінилося? Ваші сусіди хвалять і кажуть, що їм комфортно жити. Я посміхаюся над цим. Я так думаю, що це якась посадна удочка позвонила. Ви знаєте, я, чесно кажучи, я б не сміявся. А мені не смішно? Дозвольте, я прокоментую це. По-перше, я дякую, тому що це оцінка нашої роботи. Ви просто, щоб розуміння було, скільки було часу для пошуку того інвестора, який на сьогоднішній день займається дегазацією, ще раз повторюсь, дегазацією полігону. І сьогодні та напруга, це в частині запаху, це перше, де будемо казати, те, що турбує людей. А в мене як керівника підприємства, я прийшов на це підприємство, підприємство горіло через день. І у нас дуже добрі там і сусіди, це з їхньою допомогою і підпали, і самовозгоряння, як сьогоднішній день коментують, що є така практика. Але ви знаєте, ми як поставили лінію по дегазації, то ця проблема сама по собі відпала. Тому що тиск, газ відбирається, і на сьогоднішній день цей газ задіяний, технологія крутить генератор і виробляють електроенергію. А із запуском сортувальної лінії, як змінилися умови і вимоги, і обставини на полігоні? Що потрібно для утримання? Сортувальний? Сортувальна лінія. У всякому разі, ми розуміємо. Мушу вас перебити, телефонний дзвінок знову, можливо, це глядачка, яка щойно дзвонила. Доброго вечора, вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюсь, в мене є така думка. От я зараз дивлюсь телепередачу вашу цікаву. От, знаєте, мені нагадується, колись були партійні з'їзди. От сидить одна представник від влади. От, далі ведуча, а далі сидить, псевдоактивіст. От я впевнений, що ці активісти, крім своїх прожектів, нічого в житті не зробили путнього. І спеціаліст такого глобального масштабу, Мінрегіон, Мінполітики, Мін того самого. От. І сидить людина, яка дійсно вклала свої кошти,
те, що поставили там ту лінію, і наскільки я знаю, це кошти великі, це не 10, не 20, не 1000, не 30, не 50 тисяч доларів. От. Замість того, щоб таку людину, ну, нашій владі, вибачте за алегорію, на руках носити таких людей, які дійсно поставили, ніяких заводів, ви прекрасно знаєте, зараз ніхто не побудує, це 30, 40, 50 мільйонів євро, це я цій чинності активістки хочу сказати, вона розказує і посміхається, ви зробіть щось, люди зробили, купресаються в тому цьому, там уже не горить, не димить дякуємо нічого. Дякуємо вам за дзвінок, вас знову ж таки. Можна я апелюю? У нас буквально одна хвилина спокійно до реклами, спокійно, тому прошу відкоментувати. Я так думаю, що це замовні всі дзвінки, я насправді ніякий не є активіст, я мешканка, я живу на проїзд Андріївський, 9, безпосередньо дотично сміттєзвалищем, по-перше. По-друге, да, там провели дегазацію, воно перестало горіти, а як смерділо, так і смердить. Щоденно 100 машин сміття везеться на полігон, а відповідно до законодавства з 1 січня 2018 року вивіз непереробленого сміття забороняється. По-друге, ніхто не говорить на пана Валентина, що він не робить. Ми казали міській владі, що давайте зробимо. Мені, наприклад, особисто, як мешканці, як небайдужий мешканці, ви можете що хочете говорити, я знаю свою правду. Мені все рівно, хто буде займатися цим бізнесом і хто буде заробляти на цьому гроші. Мені не все рівно, щоб це місто не перетворилося в місто Львів. Щоб сміттєзвалище було рекультивовано, є різні способи рекультивації, і щоб було збудовано чи сміттєпереробні лінії, чи сміттєсортувальні заводи будь-що. Ось моя відповідь вам. Дякую вам. Ми йдемо на рекламу. Ми повернемося буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся. Ще раз доброго вечора тим, хто приєднався. Нагадаю, що говоримо ми про поводження з твердими побутовими відходами, можливість переробки та спалювання у Житомирі. Нагадаю, що говорили ми про те, чому в Житомирі не працює сортувальна лінія. Але до нашої розмови у період перерви приєдналися Денис Войнеш, державний інспектор з охорони навколишнього середовища. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Юрій Степура, інвестор сміттєсортувальної компанії, яка працює на Житомирському сміттєполігоні. Тож, пане Юрію, чому досі не поновила роботу сміттєсортувальна лінія? Якщо це бізнес, який може заробляти на смітті, чому, якщо щось зламалося, не відновили, аби далі працювати, заробляти гроші і Житомиру тим самим приносити користь? І собі в той час. Чому? Знаєте, тут така інтересна... Це дорого, до цього не доходять руки, незручні обставини. Що не так? Коли ми започкували, я можу би балакати російською. Говоріть, як вам зручно. Коли ми вирішили заходити в цей бізнес, ми об'їздили всіх переробітників, які працювали вже не один рік. В том числе мы были в Буче. И когда мы говорили и ставили вопрос, что мы хотим поставить линию на полигоне, они говорят, а получится ли это у вас? Потому что мы понимали, что мы могли эту линию поставить, как пример сейчас, что делается во Львове, взять какое-то предприятие или в аренду помещение, поставить ее там. Но мы понимали, что это был бы опять же второй же. Говорить, лінію поставили, полігон. Запустили, вона успішно зламалася. Чому її не відновили? Вона мало приносила прибутку? Є такий один із метрів переробки і сортування. Є такий Михайло Куценко. Він директор фірми совмісної німецько-української «Алнова», який займається цим обладнанням. И вот буквально сейчас он на Фейсбуке, вот я мы пока сидели, вот он написал. Я думала, вы дивитесь эфир, на Фейсбук читаете. Деколи дивлюся, можна я прочитаю, деколи дивлюся, ходу думок активістів, журналістів, які обговорюючи питання сортування ТБВ, зосереджуються на тому, хто що має на цьому заробити. Чи не розуміючи, свідомо ігнорують той факт, що головна причина сортування – це не отримання прибутку, а зменшення в рази відходів, що йдуть на захоронення. Це для суспільства. Правильно, Тетяна, я кажу? Вірно. Чомусь про екологічний зиск в цьому питанні представляється як незначний і другорядний. Моє переконання, що сортування необхідно, навіть коли воно є збитковим у фінансовому відношенні. Вторинна сировина повертається в господарський обіг, а не гниє на полігоні. Для прикладу, чому не можна, чого ніхто не питає, чи фінансово
рентабельна утилізація люмінесцентних ламп, градусників, батареїк, акумуляторів, інших небезпечних відходів. Воно не прибильне, правильно? Отож, про сортувальну лінію на Житомирському полігоні. Чому вона зараз не працює? Відтак, усе сміття з пластиком, відповідно, потрапляє на полігон, так? Ну, до речі, це вигідно, так... невигідно? Це ускладнює чи взагалі ніяк не впливає на утримання полігону? Дозвольте прокоментую. Звісно, якщо в допомогу буде працювати ще сортувальна якась лінія чи комплекс, ще як ви назвете, якийсь відсоток відбереться і на тіло полігону буде відвантажена там менша кількість. Тобто це зручно? Ну, це зручно, а це однозначно. Навантаження на полігон зменшується. Нам підказують, що маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір вам. Добрий. Я мешканець вулиці Андріївської. Де знаходиться городська свалка? Так. Так, там некоторі люди дзвонили вам, що ніякого запаху нема, все хорошо, все отлично. Я живу кілометри цієї свалки на роздоріжжі бивше Шорса і Андріївська. То утром такі запахи, може на літочку, як сонечко припече. То дихати нема чим. А все говорить хорошо, а ви знаєте, що половина лісу там уністожена? Ви ж були ЗСК-1, були кореспонденти, дивилися, що там робиться. І це таку треба брехню показувати. Це натуральна брехня. Дзвонила ваша сусідка, ймовірно, говорила трошки інші речі. Добре, дякую за ваш коментар. Пані Тетяно, людина каже, що смердить. Тому що це ближче, чи в чому справа? Ну, розумієте, викиди з полігона, вони різні. Є просто тління, є горіння, а є елементарні одоранти, які супроводжують. Тобто без запаху ніяк? Абсолютно ніяк. І це нормально, що він є? Ні. Абсолютно ненормально, але я хочу сказати, що ми зараз обговорюємо саме полігон. Чому ми обговорюємо саме полігон? Ми ж тут зібралися поводження з відходами, а поводження з відходами – це комплексна програма. І я наголошую, що в цій програмі немає вільного місця всі головні, немає другорядного. Тобто є населення, є влада, є підприємницьке середовище. Сміття, яке в контейнері, воно поки що не турбує, воно ще око не бачить, серце не болить, а те, що на полігоні вже турбує. Я вам хочу сказати, сміття в контейнері теж турбує, тому що якщо довго не прибирати сміття з контейнера, воно буде людям око різати. Більше того, там будуть шкідники, будуть і хробаки, будуть і щурі бігати, і це називається санітарно-гігієнічна ситуація мешканців Житомира. Тобто сміття повинно бути прибиратися, сміття повинно згідно європейським нормам, які Україна зобов'язалася імплементувати в своє законодавство, воно має бути там. Від місцевої влади залежить те, яким буде місто Житомир. І я розумію тих людей, які живуть на вулиці Андріївській, ще раз я вам кажу, їхня задача, їхнє бажання дуже просте, щоб полігон не мав права існувати. Абсолютно. Полігони – це позавчорашній день. Чи їхнє бажання, плани, прагнення реальне до втілення, ну, найближчим там рік, два, три, чотири максимум? Рік – ні. А за 2 роки можна це все зробити. Що з ним можна зробити? Його закрити? Як перетворити на щось прекрасне? В зв'язку з тим, що є низка законодавчих актів про санітарне благополуччя населення, наприклад, або постанова Кабміну про соціально-гігієнічний моніторинг, постанова 182 від 7-го року, вони не скасовані, вони мають право, їх треба дотримуватись. Але я ще раз повторюю, це комплексна подія. Це просто її одною забороною вивозити сміття, її не вирішити. Повинно бути консенсус між громадянами, між керівництвом міста і обов'язково підприємницьким середовищем. На жаль,
пану Юрію дуже тяжко в цій ситуації, тому що він має, чи він, чи ще інші підприємці, вони повинні це сміття приймати сортоване. Тобто наші люди, наші мешканці вже апріорі повинні сортувати це сміття. 3-4 різних контейнерів, все окремо? Так, по-друге, є низка проблем, які можуть наші люди будуть стикатися. По-перше, це дуже добре, коли сучасні ОСББ, сучасні майданчики. А давайте подивимося на спальні райони. Давайте подивимося на де стара забудова. Де стара забудова, де хрущовки 3-4 метри кухня. От ви, як його складати? От ви мені скажіть, як вирішити проблему на кухні, поставити 4 відра? Я перепрошую, маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Так, це зірвався, на жаль, дзвінок. Як це все зробити, можна буде тільки припускати. Як у світі з цим поводяться? У світі? Там такі маленькі кухні, чи там більші кухні на більше відер розраховані? Ні, ви розумієте, в світі там зроблено цивілізовано. Там є і кнут, і, вибачте, печінька. Печінюшка. От якщо взяти кнут і пряничок для наших житомирян, що буде кнутом, що буде пряничком? Кнутом це буде штраф. Таки маємо дзвіночок. Так. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Добрый вечер. Добрый. Я хотел бы вот спросить вот такой вопрос. Первый к представителю, вот, предпринимателю, который занимается, вот, которые говорят, что они не могут в ноль выйти. Помогает ли власть местная им какими-то там субвенциями, возможно ли, для того, чтобы они хотя бы в ноль вышли? И вот представители власти, в свою очередь, тоже вопрос. Вот, может быть, стоит все-таки помочь таким людям, как по техникой, оборудованием, какими-то грантами, потому что все-таки часть проблем они берут на свои плечи, как-то там дегазация тоже проводят, там, и пятое, десятое. Может, пока там вот эти космические проекты будут реализованы, пусть им власть помогает, там, расширяет, им будет не 5%, там, а 10-20% перерабатывать. Возможно ли это вообще? Дякую. Спасибо. Перед этим был пан Валентинце, наш коммерческий директор, сказал одну фразу. Не мешать. Вы сами все сделаете. Мы, заходя в этот бизнес, ни копейки не брали ни с бюджета, ни с какого, не брали никаких кредитов. Это личные накопления наших инвесторов, группа людей, которые решили, мы житомиряне, такие же самые, может, мы живем не на Андреевской, но уже не молодые и помнили тоже, как пахнет эта наша свалка. И мы слышали это запахи в центре города и на Карбутовке. И после того, как то, что было, и что сейчас есть, да, может быть, это не быстро это делается, но все-таки какие-то сдвиги происходят. То есть вам допомога влада и сприяння не потрібні? Ну, будем так говорить, то, что власть прислушалась к нам, и не будем говорить о личностях, да, то есть это буквально, я так знаю, что, наверное, мусоропереработкой уже занимались не первый мэр, ну, по крайней мере, вот, благодаря, вот, я не буду ее хвалить, но благодаря, вот, когда мы более близко познакомились с тем же Сергеем, Сергеем Ивановичем, то есть, как бы, что мы просили, нам делали. Другой вопрос, что тут есть риски, как в любом бизнесе. И будем так говорить, что вторсырье, оно привязано к цене нефти. Потому что первичное производство 5 бутылки, если брать ее, это переработка нефтепродуктов. И когда мы анализировали, когда мы заходили на этот рынок и хотели заниматься этим, и анализировал, какие же мы будем отрывать, конечно, доходы, то цена была сдачи вторсырья в среднем выходила до 15 гривен при курсе 15. Будь ласка, дуже коротко, чим влада готова і може допомогти в перспективі? От пані Тетяна казала там відносно кнута і пряника, да, то щоб просто розуміння було там для деяких, щоб на сьогоднішній день люди сплачують там за захоронення навантаження на одну особу там, ну, 6 гривень, 6.18, 6.23, все залежить від тарифи перевізника, який обслуговує там територіально. То я просто хочу
інформаційно довести, що Європа, навантаження на одну особу, це 20-30 євро. І вони люди... заробляють більше. Сонечко, так і люди платять. Якщо будемо казати, беріть співвідношення, абсолютно просто. Якщо людина, якщо в Європі там середня зарплата цих 22 тисячі чи 1500, а людина платить... 20-30 гривень, ну переведіть на те ж саме співвідношення. Тобто дайте тоді, будь ласка, на сьогоднішній день до 3 тисяч, це буде співвідношення 50-60 гривень. І коли буде, куди люди, і коли люди ще захочуть заплатити, запитайте просто тих, які зводять на сьогоднішній день, ті, які дзвонили і казали, вони, я не впевнений, що та не людина, яка позвонила і сказала, що в мене там пахне чи не пахне, ну я вже те саме. То я хочу запитати, а людина дорога, ти заплатила? На сьогоднішній день, процент населення, який вже не платить за те ж сміття, яке вивезуть, у нього там заберуть з-під носа. А на звісно, Андріївській стоять коли... контейнери? Договори укладені? Так. Ну, це не моя територія обслуговування, це 4-та ЖЕКа і там стоять, до речі. Ну, це я просто так інформаційно. Тоді просто задаю питання, коли всі вчасно ще проплатили, це був би цей кнут, якщо так, а пряник в чому полягав би? Пряник був це... Додаткові майданчики, пряник – це те, що пані Тетяна говорила, що будуть звільнятися якісь кошти, які буде, де ми можемо більш інтенсивніше рухати в напрямку роздільного збору. І в нас це буде лінія ламатися. Да, це пряник. Це те ж саме пряник. Ще хочу додати. Пряник – це в тому, що якщо сміття населення сортує, то воно отримує кошти співрозмірні з тарифом, який вони сплачують за вивіз. Тобто, якщо людям зменшують плату за вивіз. За вивіз. Тобто, вони отримують кошти за роздільне збирання. Тобто, якщо здаєш... Це вже приємно. Ну, так. До речі, в Польщі вони з самого початку при створенні, у них була адміністративна реформа, і вони зразу ж заохотили своє населення. Будь ласка, ми вам зменшуємо житлово-комунальні послуги, якщо ви сортуєте сміття. Тобто вони отримували з цього зиск. Тому говорячи про безпеку поводження з полігонами, державного інспектора з охорони навколишнього середовища ми покликали якраз говорити про те, що витікає з житомирського полігону. Буквально 2 тижні тому почав фільтрат витікати за межі глиняного насипу. Але до цього питання після дзвінка нашого глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго. Я би хотіла вам висказати свої побажання насчет нашого сміттєзвалища, бо я тут рядом живу. І я противник цього сміттєзвалища, я би хотіла, щоб його закрили якнайшвидше. Ви маєте рацію. Просто ті, хто тут мешкає, то кожен знає, що ввечері відкрити вікно неможливо. Літом все время мусорка горить. Просто, ну, а що саме інформаційно, просто для вас, інформаційно, уже 3 роки мусорка, як ви не кажете, горить. Мусорка, а це полігон, він не горить. Ну, це так, для вас, інформаційно, щоб ви просто розуміли. Ну, мені не треба це розказувати. Я просто інформаційно вам, можливо, там, я не знаю, десь ви, можливо, там послухали, підслухали, це я так кажу. Дякую. Дякуємо за дзвінок. Я тут проживаю. Добре, розумієте? Добре. Ви маєте право на свою думку, це я так. А в випадку горіння можна викликати пожежних і тоді зафіксувати, якщо такий випадок є і буде документ і підтвердження. Тоді вже ніхто не зможе спекулювати тією або іншою інформацією. Дякую за дзвінок. Все ж таки, по витоку фільтрату. Наші журналісти їздили на сміттєполігон і обстежували разом з активістами. Прошу до студії матеріал по фільтратах біля сміттєзвалища. Терикони побутових відходів простяглися на гектари. Висоту насипів важко оцінити візуально. Аварійну дамбу комунальники готуються ремонтувати. Запевняють, що гроші з бюджету отримали. Порив і витік застав зненацька, зізнається головний інженер КТП Андрій Кудак. Про проблему на місці, чесно кажучи, я ж говорю, я особисто не знав. Зараз існує проєкт капітального ремонту вказаної дамби. На сесії 9 березня лише виділили кошти для капітального ремонту і нарощування цієї дамби. Тільки стане на погоді, більш-менш ґрунт просохне, буде влаштовано, проведено капітальний ремонт вказаної дамби.
Активісти та місцеві жителі б'ють на сполох, адже дамба, яка повинна перешкоджати потраплянню рідких відходів, недієва. Істоки потрапляють у ґрунтові води, відтак можуть забруднювати воду в криницях приватного сектора. Крик вже громади. Люди не можуть бути почутими, їх влада не чує. Оце, що ви зараз тут побачили, це піщинка в тій екокатастрофі, яка навалилася над Житомиром. Оскільки Житомир в 21 віці не має власної переробки, ми не маємо сучасних європейських сміттєпереробних комплексів, заводів, щоб приймати львівське сміття. Ми ж, як ви могли пересвідчитись, не маємо коли приймати власного сміття. Фахівець екологічної інспекції визнає, що регулярно відвідує сміттєполігон. Пишуть приписи, ситуація змінюється мало. Вже попередні роки ми проводили відбір побратів, і вже були результати, де підтверджувалась певна така бездіяльність посадових осіб комунального підприємства. Потім вони проводили в життя виконання приписів, приписи ці виконувались, в цій частині проводились заходи по укріпленню даної дамби. Даний полігон, як я вже повторюсь, є об'єктом фізичної екологічної безпеки. Комунальники обіцяють укріпити дамбу, котре збільшити спеціальні насипи довкола відстійника. Костянтин Касьян, Юлія Маєвська, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Денисе, чи з'ясовано вже, що то таке чорне огидне текло? Що це було? Я зрозумів. Коли дозволите, перш ніж ми торкнемося фільтрату, що маленька така ремарка чи відступ, ми тут піднімали... Не побоюся сказати з колегами тему сортування відходів з самого початку, ще до того, як вони потрапляють на полігон. Тобто в момент збору від громадян до контейнеру і далі. І ви знаєте, є таке поняття, як екологічна свідомість. І, на жаль, я як інспектор мушу визнати, що воно у нас знаходиться на дуже низькому рівні. А з цього потрібно починати. Чому? Тому що є багато таких вулиць тільки в місті, де, власне, постійно надходять скарги від жителів, наприклад, вулиця межує з лісовим масивом. Жителі скаржаться, у нас сміття в лісі, допоможіть, що зробіть, приїдьте, екологічна інспекція, дзвонять на гарячу лінію, пишуть скарги. Коли виїжджають інспектори, дуже часто стикаються з одним цікавим фактом. Сміття є, люди скаржаться, але немає самого елементарного, немає баків для збору сміття. І той тариф на сьогоднішній день 6 гривень з однієї людини, а з сім'ї це буде 20-30 гривень на місяць. Я не думаю, що це є якась непереборна сума, яку кожна сім'я не може собі дозволити. А це є початок. З цього починається проблема з сміттям, з цього починається полігон. Ви як екологічна інспекція проводите роз'яснювальну роботу? Людей вчите? Пояснюєте, що треба робити? Ось ту свідомість екологічно вибудовуєте? Розумієте, особисто на моє переконання, цю екологічну свідомість треба починати вибудовувати ще з маличку, з дитячого садочку. Тобто все, більше вже нічого не вдієш. Ні, ну я думаю, що ви зі мною погодитеся, що чим старша людина стає, тим більше у неї всередині, напевно, є якісь свої переконання, стержень, тим важче її переконувати, по-перше. По-друге, екологічна інспекція, на радість чи, на жаль, контролюючий орган, і роз'яснювальна робота – це вже якийсь побічний елемент. Не ваше. Да, то все ж таки інспекція з'ясувала, що то за фільтрат. Куди він тік і наскільки він є отруйним, токсичним, чи може то взагалі корисна речовина? Так, стосовно випадків перетікання, звичайно, це фільтрат, тому що нічим іншим він бути не може. Дійсно, такі факти мають місце, на жаль, але це правда, так є і неодноразово трапляється. Кожен раз це... Кожен раз наскільки часто? Ну, за останній період вже рази два, напевно, було, оскільки я можу період пам'ятати. Цього року? Ні, не цього року, це буквально за останніх кілька тижнів, коли почав власне танути сніг, це супроводжувало підвищення рівня фільтрату і, звісно, перелив. І наступний раз, здається, був такий дощовий період після якихось вихідних. Наскільки це токсично та отруйно? Ну, я ж таки на цю тему і продовжую, що кожен раз така ситуація супроводжується певним... Я би навіть сказав не розголосом, а звичайно починається все іноді з активістів, з небайдужих людей. Часто це мешканці, яких насправді можна і потрібно розуміти, тому що це реально проблема, тому що людям біля будинку, да, і це незручно, і цього ніхто не хотів би. І варто слухати, і варто чути їхню думку також. В будь-якому разі, звичайно, як правило, там присутня екологічна інспекція, інспектори, причому не самостійно, з представниками відділу лабораторного. Що інспектори з'ясували? Цифри, ми маємо не настільки багато часу. Дійдемо. Так от, кожен раз інспекторів супроводжують представники відділу інструментально-лабораторного контролю, які відбирають проби,
або це будуть проби речовини, яка витікає, аби встановити, що це фільтрат, наскільки якісь перевищення, чи спричиняються якісь забруднення, відбираються проби ґрунту. Наразі такі проби відібрані по цим фактам, але на сьогоднішній день ще триває аналіз, тому що це не швидка процедура, там повинно витримати певні норми, десь щоб щось проросло, десь щоб щось упало в осад. Це вже тобто невідомо? Поки що невідомо, але в будь-якому разі відповідна реакція буде, якщо будуть якісь відповідна забруднення. Це яка? Зі сторони інспекції, якщо буде виявлене забруднення або якесь інше порушення, які спричинило цей перелив, відповідальні особи вкотре будуть притягнуті до відповідальності, підприємство буде нараховано збитки. Скільки збитку мусить заплатити Сергій Володимирович уже зараз? Ми можемо знати. Ні, так. Ми не можемо. Я, звісно, жартую. Ну, мені зараз коментувати. Але я пан Сергій не дасть брехати, що, да, що отримує за кожного разу. Да, я хотів би ще зробити уточнення, ну, підтвердження ваших слів. Була та ситуація, вона справді, вона була... Чому фільтрат витікає? Якщо там має бути дамба, тобто дамбою ми називаємо той невисокий глиняний насип. Ну, він досить високий, це просто ми... Але витікає. Ми маємо розуміти, що досить, ну, сніжна була зима, це перше. Ми маємо розуміти, що воді кудись треба діватися, да? І те, що ми своїми силами робимо на сьогоднішній день... Помпами переганяємо, перекачуємо там на тіло полігону. Його не хватило, ну, вийшло так, що трапився, маємо буквально 2 хвилинки до завершення. Да, трапився перетік. Це перше. Друге, будемо казати, ми теж маємо розуміти, що фільтрат, перетік фільтрату відбувся на території полігону, ще на території полігону, в тих межах... І оці потічки були також на полігоні. Ну, це ми про ці потічки зараз і кажемо. В тих межах, де знаходиться полігон, і в тих межах, будемо казати, за тим, ну, на сьогоднішній день там вже провели обрахування, на сьогоднішній день там є певна сума, певний об'єм, який визначила там... Коли дамбу полагодять? Я кажу, що в цьому році там заплановані, це не, навіть не капітальний ремонт, це нова дамба буде будуватись, ще додаткова дамба фільтраційна. Дякую, про дамбу будемо говорити пізніше в наших відкритих студіях. Ваше завершальне слово. Буквально коротко, тому що маємо вже обмаль ефірного часу. Все будуватися. В цьому році а ми вас ще чекаємо, ми вас вже запрошуємо звітувати про дамбу. Ваш висновок? Висновок такий. Ми всі хочемо, щоб місто наше було чисте, щоб у нас не було запахів, щоб у нас нічого не було. Давайте починати кожного з себе. Своєї маленької кухні 3 на 4. Своєї маленької кухні, своєго маленького етого, своїх малюків, щоб вони вже з малого віку починали розуміти, що треба. І ще одне. Українці дуже велика нація, дуже люблять їсти. Отут ще одне питання. Скільки ми викидаємо, от коли ми робимо морфологію пищових відходів? Тобто ви закликаєте не викидати їжу? Є у нас малозабезпечені люди, є у нас собаки, є у нас все. Може їм роздати, тільки не викидайте це все на сміття. Потім возникає фільтрат, потім у нас возникає екологічна катастрофа. Дякую. Все починається з пані Тетяно, будь ласка, дуже коротко, але висновок нашої зустрічі. Я хочу сказати, що проблема дуже багатовекторна. Вона рівно кладеться на плечі населення, влади і підприємництва. Дуже багато можна говорити про підприємницьке середовище. Є пропозиції до влади, є пропозиції до підприємницького середовища, але я хочу все-таки торкнутися, я починала з указу президента про національну безпеку і хочу завершити словами, що зараз розглядається постанова Кабінету міністрів про екологічний моніторинг. І на місцеву владу, на інспекцію буде покладатися визначна така подія. Моніторити потрібно, моніторингові точки і спостереження за техногенними об'єктами. Дякую глядачам, які дивилися сьогодні нашу зустріч. Нагадаю, що говорили про можливість і варіанти переробки сміття. На все добре і нехай щастить.